Сьогодні оприлюднили текст угоди про співпрацю між Києвом та Константинополем. Документ підписали ще в листопаді. Ось про що в ньому йдеться. Вселенський патріархат зобов'язується сприяти становленню автокефальної помісної православної церкви в Україні, налагодженню контактів між православною церквою України та автокефальними церквами інших країн, вести діалоги з представниками всіх центрів українського православ'я та представляти свої інтереси під час об'єднавчих процесів в українському православ'ї. В свою чергу, Україна, згідно домовленості, сприятиме функціонуванню представництва Вселенського патріархату Ставропігії Вселенського патріархату в Україні, набуттю представництвом приміщень та будівель, необхідних для роботи місії Ставропігії Вселенського патріархату та наданні місії візової підтримки.